Рятувальники спільно з правоохоронцями влаштували грандіозне свято на головній вулиці міста, яке пройшло під гаслом «Зробимо життя безпечним», приуроченого до Дня захисту дітей. Свято стало вже традиційним. Не тільки дітям, а й дорослим було цікаво поспілкуватись з пожежними, оперативними службовцями, патрульними. В этом году мы немного изменили традиционное проведение. Сегодня каждый желающий может попробовать себя в роли пиротехника, в роли водолаза, в роли сапера, в роли милиционера, сотрудника государственной автомобильной инспекции, также в роли пожарного. Мы стараемся, думаю, детям понравится. Хотя хочу сказать, что этот праздник не только для детей, но, наверное, праздник и для взрослых, и в первую очередь для наших сотрудников, потому что наши службы не всегда, к сожалению, бывают радостные праздничные моменты, потому что обычно мы приезжаем, когда необходимо уже кому-то оказывать помощь на какие-то чрезвычайные ситуации, происшествия. Представлены были не только спецмашины, а и пульты управления, зброя, шоломы, бронежилеты. Все это можно было примерить на себе и сфотографироваться. Именно таким способом мы хотим напомнить деткам и их родителям о безопасности в первую очередь, как в быту, так и на дорогах, так и в любых жизненных ситуациях, в которых дети могут оказаться этим летом. Близько 20 одиниць техніки сьогодні представлено на виставці. Всюди можна посидіти, покерувати та навіть посигналити. Безпека громадян – це головний обов'язок рятувальників та правозахисників. Діти – це наше майбутнє. Вони повинні постійно спілкуватися з працівниками міліції, не боятися їх, в разі потреби звертатися до них за допомогою. Тому організатори шоу намагались донести в ігровій формі дітям, як правильно користуватися засобами безпеки. Більше всього подобалися пожежні. Їх дуже нечасто бачиш. Мені дуже подобається праздник, тому що він красивий. А ти знаєш, ким ти вже хочеш в майбутньому стати? Думав? Так, да, пожежником. Чому? Тому що дуже увлекательна робота, спасіння життя. Такі цікаві машини і багато всього цікавого. Розказують про гранати, про то, как обезвреживают мины. Очень много всего интересного и полезного. Здесь можно все потрогать, посидеть и все посмотреть. Правоохоронці познайомили малечу з найвірнішими працівниками – службовими вівчарками. Також був влаштований конкурс малюнків крейдою на асфальті. Майже всі – на патріотичну тематику. Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, Руслан Іванов. Телевізійні